Слухайте, почали ми вікенд-шоу, все нормально ніби, але Танечка між кліпами, між нашими підводками постійно бігає до дзеркала. Думаю, ну що таке, ну що таке? А тепер з'ясувалося, що це таке. Адже у нас в гостях найзавидніший холостяк країни – Олександр Волошин. От взяв це і здав. Привіт. Чи надо здобрити? Привіт, це що? Привіт, привіт. Слухай, перше питання. Так представив, що я вже сижу красно. Слухай, перше питання. І тобі, до речі, сидиться зручненько? Що, бутилку підставили? А ти хотів чи що? Ні, тобі просто місце гріле. Це ж місце святе. Тобі його гріло, знаєш хто? Догадуюсь. Моя колишня дружина Анічка Трінча. Що вони поставили барну стойку тут? Щоб був бар за баром. Ну, у нас бар за диваном просто зазвичай, знаєш? Так, нікого не бачиш. Тиждень пройшов, а ще тепленько, так? Так, я прям відчуваю. Ну, краще бутилку підставили. А, будь ласка, можна про творчість поговоримо тут, та? У тебе вийшов новий кліп. І якщо попередні твої роботи, там, вони були більш з романтичною тематикою, все одно, там, про твої стосунки йшлася мова, то зараз зовсім не про це. Що, все-таки відпустило вже розлучення? Відпустило вже повністю. Просто я ж не можу постійно співати пісні про любов і знімати про любов. А, Анічка сказала, що вона ще довго буде писати пісні про свого колишнього і співати. Так і сказала? Так і сказала. На презентації свого піку. Як мені приємно. Хоча, коли я спитав, це ж про Сашу бар за баром, каже, ні-ні-ні-ні-ні. Та навіть, ну, мені, знаєш, мені здалося, що там твій силует такий в худі, який вона обіймає. Так, тому що в зорях, а я так і не думав, що це так. А вона сказала, ні, це тобі здалося. Це тобі здалося. А Тані, бачиш, наговорила, що і наступна, і альбом буде присвячений. Що, не запутайте мене, я вже запутався. Слухай, ну, давай про твою пісню, про твій кліп, який вийшов. Зусилля. Що це за зусилля? Над чим? Ну, там, давай так, я можу описати цю пісню однією фразою. В кінці приспіву звучить фраза «Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти». Ця пісня загалом про те, що всі проблеми, які є в нашому житті, вони створені для того, щоб зробити нас сильнішими, зробити нас кращими і привести до нових результатів. І коли в тебе стається якась проблема, тобі не потрібно над нею паритися, плакати, закриватися. Тобі потрібно зрозуміти, а, новий виклик, новий виклик, клас, давай працювати, ми це пройдемо і далі будемо ще вище. І ця пісня створена для того, щоб нагадувати про це людям, щоб вони слухали і згадували, а, все, тому що ти часто забуваєш, що про те буває якась така проблема, і ти думаєш, йой-йой-йой, що робити, все, ти вже в депресії, вже дзвониш. Знаєш, є така версія, що там виклики, челенджі, да, вони приходять до людей підготовлених і вже готовими до того, 100%. Щоб вирішувати ці проблеми. Ти так я згоден, 100%. Да, слухай, якщо, ну, а така реально цікавий сюжет. Це автобіографічно, можемо сказати, така частково. Історія? Частково, частково, так. А ти можеш, по-перше, порадити людям, які теж не мають, скажімо так, самого початку, самого дитинства, якихось заможних батьків або якихось величезних можливостей, щоб вони не опустили руки і все-таки йшли до своєї мети. І два, розказати, з чого починав ти. Яка була перша робота, наприклад? Клас. Давай, от почнемо з першого питання. Я вчора дивився документальний фільм про Аліка Грека, може пам'ятаєте. Був такий бандит. От. І, знаєте, в тих 90-х, 2000-х, щоб заробити якісь кошти, треба було вбивати людей. Треба було займатися рекетом. І чесні підприємці не заробляли мізер, тому що ділилися з бандосами, щоб їх охороняли. Зараз, в 24-му році, в тебе стільки можливостей, що тобі не треба займатися кримінальною діяльністю, тобі не треба мати якийсь супермозок. Тому що я в цілому людина, яка сиділа весь час на останній парті, в мене були четверки, п'ятерки в школі, я реально вважаю себе трошечки... З 12-бальної системи. Так, да, з 12-бальної системи. Да, наголошую. Бо є тут різні, знаєш, категорії. Я вважаю себе розумною людиною і розумію, що все, що треба для того, щоб досягти результату, це просто бажання. А бажання, воно виходить звідки? З віри в себе. Якщо ти просто повіриш в те, що тебе може вийти, то ти досягнеш будь-яких результатів. І я бажаю людям просто подивитися на людей оце маленьких міст, а таких у нас дуже багато там. Так, цікаво. З чого починав ти? Перша робота, я грузчиком гарбузи, оце, знаєте, втаскав з грузовика на полки базару, щоб люди продавали. Гарбузи чи кавуни? Кавуни. А, кавуни. Кавуни, так. Ну, якщо заговорили про першу роботу, ти пам'ятаєш першу зарплату свою? Ні, платили, ні? Ну, гривень 20. Гривень 20 – це за день? Так, так, так. Ну, це було нормально. Навіть ти буду питати, на що ти її витратив, тому що... На півас.
Ну на що бредичі можна позвати до подруги? Ну да, ну я старався. Місце правильно, сили. Правильно інвестувати кошти. Я знаю, що на презентації цього кліпу закритій для медіа ти зробив збір коштів. Да. І розкажи, скільки ви зібрали і чи триває досі цей збір? Я дуже переживав. От я розумів, що на цій прем'єрі мені треба запросити цю прем'єру, мені треба запросити не тільки людей шоу-бізнесу, не тільки журналістів і так далі, а й друзів. Бо у них грошей немає. Бо в них немає грошей. Вони не будуть донатити. Ти запросив бізнес. Я запросив бізнес і своїх товаришів, яких є гроші. Це молоді люди, які донатять, які соціальні активні. Ну і таким чином на бізнесі в першу чергу ми змогли зробити 5 мільйонів. Ну і ми збір триває ще, чи ви закрили вже під ми закрили. Ми закрили. Я не дуже люблю з людей збирати кошти. Є люди, які вміють це робити, яким там люди скидають кошти, а я не хочу. Типу, не хочу. Я або свої доначу, або збираю з бізнесу, тому що ну в мене є на це змога. Нашу мені збирати. Є конкретна ціль, да, на яку ви збирали? Ми збирали на машини, на автомобілі. Ми збирали на для побратимів хлопців, які знімались в кліпі, і знімали взагалі на якісь там нужди, скажімо так, для ну побачимо, що потрібно там, там тому підрозділу ще машини. Докупимо. Тобто це така загальна сума, щоб вони точно пішли тому, хто потрібно, тому що кому потрібно, тому що в коментах дуже часто пишуть: ой, ці деньги опять підуть кудись там, кудись. А ми завжди допомагаємо конкретно під ну під потребу і під біль. Якщо ми бачимо, що там канава, да, там як часовий яр, здається, зараз ми туди будемо також відправляти частину машин. Ми туди і направляємо. Слухайте, друзі, дякую. Ну я думаю, що варто подивитися вже просто зараз у Weekend Show цей самий кліп, про який ми говоримо, і який допомагає робити такі корисні речі. Так? Так? Зусилля від Волошина на М1. Давайте подивимось. Друзі, триває Weekend Show на М1. З нами Олександр Волошин. Щойно подивилися його свіженький кліп «Зусилля». І ми бачили, що в кінці ролику ти даруєш машини, автівки хлопцям, які отримали поранення на фронті. Да. Ти з ними до цього був знайомий? Це твої знайомі? Або як це відбувалося взагалі? Ще цікаво. І чи реально ти дарував машини? Ні, то добре. Були такі історії. Зараз вернемося до цього. Класичка, класичка. На вас дивиться багато людей, я зараз вернусь і скажу правду. Коли писав сценарій до кліпу, я задався це запитанням, хто мотивує, хто може змотивувати людей ну, найбільше. Зрозумів, що це ті хлопці, які повернулися, які втратили частину тіла і при цьому далі продовжують жити, продовжують займатися спортом, отримують медалі. Працюють змагання, да, на спортивні змагання. Вони йдуть далі до цілей. І я дивлюся таких людей і розумію, що я хочу працювати. Я не можу лежати, тому що ну як у людей набагато більше проблеми, ніж в мене. Точно. Ну, так. І я захотів зняти з ним одну сценку, показати їх в кліпі, де вони займаються на турніках. Я з ними познайомився. Я обалдів, чесно, від того, наскільки це душевні люди, наскільки вони самоіронічні, наскільки вони жартують над своєю травмою, наскільки вони взагалі вони вже забули про те, що вони травма. Сильні. Вони сильні, неймовірно. Я захотів цю силу передати в кліпі. Потім, коли прийшов додому, я з мамою говорив, я кажу: мам, я так хочу щось для них зробити. І вона каже: давай подумаємо. Ми сиділи, почали думати, як зробити. І ми переграли сценарій повністю, якраз в форматі того, що коли ми якоби даруємо їм в кінці машину, ну я їм кажу, що це машини їх. От і вони не знали цього. Вони не знали. Це реально це сталося на знімальному майданчику. Так, да, да. Тобто ми закінчуємо прям зйомку, останній кадр, там режисер хлопає, типу, все, топ знято. А я тоді з ними якраз з пацанами випив по 4 джинтоніка, п'янючий. Бо я вже я не міг, мене емоції дуже, я дуже переживав, трусило мене. Це був дуже емоційний момент. І я почав говорити якусь річ, я потім вже подивився, що я сказав. Я не пам'ятаю ні слова, що я говорив. От. І коли я сказав, що ці машини ваші, я просто дивлюсь на Іллю, а в нього сльози навертаються на очах. В мене сльози навертаються на очах. Потім усі знімальної групи сльози на очах. Всі плачуть, там Буше, Євтушенко стоять, уже плачуть. Я перший раз плачу, як Буше плаче. Воно якось так воно вийшло. Слухай, ну це круто. І тобто ви зняли оці реальні емоції, це все не підіграно нічого. Ні. Ну це там швидко, там я не знаю, це може підіграти. Слухай, ну це дійсно круто. Дякую. Ти взагалі спілкуєшся з ними потім? Да, тобто, навіть зараз не один на одного, я їх буду підтягувати в якісь. Ну це дуже кінти мої, типу. Там ну дуже багато було ситуацій, коли навіть ну там вони один одного підстьобують за це. Я кажу, пацани, а можна я з вами буду теж підстьобувати? Я кажу, звісно. І типу, це як знаєш, чорні можуть жартувати, да, про чорних. Вони мені дозволили собі свою банду, знаєш, да, да, да. Свою банду. А я можна я теж про тебе? Тому це, ну, ми вже типу товариші, ми тому. Слухай, я не можу не спитати, я оце, знаєш, ми говоримо, а ти постійно крутиш на правій руці кольцо? Обручку, так. Да. Це не моя, це не обручка. Це не обручка. Ні, да, але, це... А чому ти носиш на правій руці? Просто мені ну, типу, на лівій руці, на руці, мені не подобається, бо тут годинник. А на правій подобається, тому що, по-перше, я звик, коли був одружений, носити це. А по-друге, я не вкладаю в це
ніякого сенсу. Якщо я не вкладаю в це ніякого сенсу, то ну все, питання зняло. Але ну ти ж розумієш, що ми кожен раз, ну хоч трошечки, не можемо не підняти тему. Звісно, давайте. А що колишнє та колишнє? Давайте поговоримо, може, про майбутніх, наприклад. Може, це ж багато тобі дівчат пишуть в директ. Ти читаєш, з кимось спілкуєшся? Ні, вона не так спитала. А багато окрім мене тобі пишуть. Дивись. Я Танька, я тобі влаштовую особисте життя. Це тобі ще не подобається. Гля. Ну, розказуй. Та, ну, занервував. Пишуть. Ні, ну, пишуть, я, як, типу, просто... На побачення ходив? Ходив, так. Але ті, що з дірка, дівчата, якби, я просто з ними спілкуюсь, підтримую якийсь зв'язок. Не знаю, відповідаю на повідомлення, але ні, не буду це казати. Та давай вже, кажи, так добре сидимо, така атмосфера. Я, напевне, не зможу побудувати стосунки з підписницею, яка прям дуже сильно фанатіє. От, тому складно. Що, да, це складно, тому що переізбиток емоцій. Ти відчуваєш, типу, що людина от, вона все запитується, що б ти не зробив. Ну, напевно ж, не всі підписниці там, типу, сильно точно фанатіють. Ні, просто ні, деякі просто... слідкують. Да, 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 да. Ні, це, я думаю, там фанатіє. Чоловік. От цими трьома не зможемо. І мама. І то це мама, бабушка. Як я з мамою, з бабушкою побудую стосунки. До речі, якщо ти вже сам заговорив про маму і ти там про кліп говорив, сьогодні День матері. Можливо, о, да? Да, сьогодні давай, є можливість маму, привітати маму. Я хочу привітати, по-перше, не тільки свою маму, а взагалі усіх мам, тому що одна передісторія. Я написав зараз пісню про маму. Я, наприклад, своїй мамі неймовірно вдячний за те, що вона зі мною пройшла, ну, ад просто. Пройшла ад з моїм батьком, з її колишнім чоловіком. Були і там насильства, було і моменти, коли піднімали на неї нож, і в цей момент я її спасав від цього. Тому, типу, я своєю мамою пережив таке, що, напевно, не переживало більшість людей. І для мене мама це як щось, ну це як символ якийсь, типу, символ того, що символ життя. Отак. І я хочу привітати всіх мам, які просто люблять своїх дітей, вкладають в них правильні цінності, правильні принципи. І я вам від всіх дітей хочу просто подякувати. Приєднуємося на цій ноті. Та приєднуємося і на цій ноті вдячності. Давайте поставимо якийсь кліпчик для наших мам. А з Сашою ми ще поговоримо. Чи надо? Що ти починаєш? Я починаю вікенд-шоу, Танечка, яке триває вже на М1. Так, друзі, ми продовжуємо спілкуватися з Волошином. Він сьогодні у нас в гостях. Надзвичайно приємна людина, знаєш. Ми, до речі, з тобою сьогодні вперше познайомилися. Да. Як да. не дивно, знаєш. Да. Ну як, не приглашаєте мене, не приглашаємо. Слухай, що я тебе буду приглашати? Знаєш, ти ж холостяк. Ти цікавиш більше дівчат, тому хочеться саме ти цій темі. Ти сам приходь до нас, так? Просто я уявляю вас ефір, я такий стою під двері, у мене там нова пісня вийшла. Можна до вас залітіти, пожалуйста? Та ні, просто зайшов і сів на диван, знаєш, без запросу. Біля малатіка якогось. Слухай, розкажи, будь ласка, я впевнений, що нас багато зараз дивиться дівчат, твоїх прихильниць в тому числі. Три чоловіка. Три людини. Ну, про ці ми вже говорили, ми ж майбутніх маємо привертати, так? Согласен. Якою має бути дівчина для того, щоб ти звернув на неї увагу, можливо, зав'язав стосунки. Чуєш ти? Ти ще спитає, скільки має заробляти дівчина, щоб він пішов з нею на побачення. Ні, я... Це не. Це не до мене це питання. Я просто зараз буду порівнювати. Плюс один. Саня зараз буде казати свої критерії, а я буду порівнювати, чи підходиш ти під ці критерії, чи ні. Чесно, дуже важке до мене запитання. Реально. Я думав, що в мене є критерії якісь до своїх минулих стосунків і позаминулих. Я думав, що все, в мене є критерії, і виходило так, що всі мої стосунки підходили під якісь певні критерії. А потім виявлялось так, що що не підходили. Що не підходили, що ці критерії, типу, для мене не грають ніякої ролі. І, напевне, для мене перший основний критерій, що просто зіпав вайб. Щоб, типу, з людини було комфортно, щоб ти з нею зустрічаєшся і не було оцих таких неловких моментів. І ти навіть не можеш пояснити, чому. І я не можу, да, типу, пояснити. Тому що, типу, для мене, я розумію, що фізична привабливість, вона важлива, але це взагалі не основне. Типу, я можу побачити, ой, яка гарна дівчина. Ми приходимо, сидимо такі, ну, ладно. Пока. Ну, типу, от так дуже часто буває. А типичний типаж, якийсь існує, важливо, типу, там білявка. Бля, блондинок боюсь страшно. Серйозно? Дуже боюсь. Танечка, це плюсик в твій бік. Дивись, в мене були єдині стосунки в дитинстві в 10 класі. З білявкою? З білявкою. Ні, до цього була ще білявка, і там було все добре. Але наступна білявка була так, що ми з нею спілкуємось, все гарно, я закохуюсь. І в просто моменті вона пропадає. Вона пропадає, перестає відповідати, я стою біля її дома, як придурок, чекаю.
вона виходить з мами, робить вигляд, що мене не існує. І я просто тиждень чи півтора тижня плачу в подушку, не розумію, що відбувається. І в мене це, напевно, психологічна маніпуляція. Ну мені кажеться, вона реально мене болт забила, чесно кажучи. Тоді це не була маніпуляція, просто на мене стало все одно. І після цього я типу боюсь білявок. Типу психологічно, мене ж я бачу їх. Ну, до речі, Оля Полякова прийде після тебе. Не хочеш? Ні, я піду пораніше. Я піду пораніше. Ні, Оля Полякова вроді хороша. Добре, але заміжня. Ну так. Так, а що можеш зробити ти для того, аби зацікавити дівчину? Я просто намагаюся бути собою. Типу, приходити і бути собою. Не придумувати щось. А як ти ставишся до того, що, знаєш, дівчину треба заслужити, там, якось зацікавити. Нормально. Щось робити. Нормально. Побачення, якісь романтичні зробити. Ти готовий на це? 100%, так. Я не було у тебе думки, як це кажеться, продати свою кандидатуру на шоу «Холостяк»? Я писав. Ти писав? Да. І що, вони не відповіли? Вони відповіли. Вони не відповіли, тому що ти ще був одружений. Він такий, Саш, ти що? Одумайся. Ні, вони відповіли, сказали, що розглянуть кандидатуру, але потім я поставив, я думаю, я міг би реально прийти до них і продати, розповісти, чому я маю бути в цьому шоу. Mm-hmm. Але потім я зрозумів, що я не маю бути в цьому шоу. Я вважаю, що в Холостяку зараз має бути військовий. Типу, правильно буде, якщо зараз будуть культивувати військових і показувати їх на шоу, показувати їх в самих рейтингових передачах. І я впевнений, що вони мають це зробити. Якщо вони візьмуть... Знаєте, ходять вже чутки, хто може бути Холостяком. Так, я б дуже радий був, якщо він був би там. Тому я вважаю, що зараз я точно там був би неумісним, скажімо так. А от військовий 100% так. Але після перемоги ти не виключаєш такий момент. Якщо я не буду в стосунках, тому що я в мене немає такого. А ти готовий до стосунків вже? Звісно, готовий. Чи? Пишіть, дзвоніть. Набирайте, WhatsApp, набереш. Да, готовий, тому що зачем любити, зачем страдати, беремо і йдемо. Картопельку копати. Так, наоборот. Звична справа. Слухай, ми надзвичайно вдячні. Дякую, що запросили. Вітаємо з дебютом на М1. Дякую, мені дуже приємно. Сподіваюся, що поставлять ротацію. А як же? Слухай, ну бачиш, вхід на М1 дуже простий. Треба мати просто кліп. Да. І одразу ти до нас приходиш. Все. Тому да. Ми тобі бажаємо, ну, мається на увазі, класно. Зараз всі артисти такі, о, треба касати доларів, знати кліп, що вони будуть попасти. Тому ми тобі бажаємо плідної праці в творчості і частіше з'являтися на цьому. Дякую, величезно дякую за запрошення. Кайфом. Волошин сьогодні був у нас в гостях, вікенд-шоу, але ми з вами ще не прощаємося, продовжимо вікенд. Шоу. Шоу, дякую.